Зелені святки із розмахом у старій Синяві на правому березі річки Іква зібралися місцеві жителі та гості з кількох інших районів краю. Діти та підлітки підготували для глядачів велике театралізоване дійство, приурочене Дню Святої Трійці. Одні з перших свят весняного циклу. І якраз на 50-й день після Великодня приходили душі наших предків до нас в гості. І ми їх зустрічали ось такими хороводами, піснями. І загалом на землю спускався Дух Святий. І саме якраз Аїр, Лепиха, як ми її називаємо, Клен, Липа, це були такими принадами для Духу Святого, для наших предків. До створення урочистої атмосфери, окрім місцевих, долучилися і колективи Старокостянтинівського і Полонського районів. Готувалися ретельно упродовж кількох тижнів. Це свято цікавим тим, що це зелені святки. Тут повинно бути багато зелені. Ми вкрили там, де ми будемо танцювати, осокою. Танцювати, хороводи водити. Дітям подобається, і вони якраз канікули в них, і чужі діти з міст приїжджають, і всі просяться, що вже 46 дітей задіяно тільки в театралізації, просяться і хочуть виступати. Цікаве свято, багато дітей, людей з'їжджаються з різних міст. Організатори свята потурбувалися і про святковий стіл. Усе приготували просто неба на багаті з димком. Пригощати гречаною кашею, будемо варити юшку з риби і будемо варити сюрпу з баранини, шашликами. Ну і там ще будуть всякі смаколики. Старосинявська громада після реформи об'єднала 45 населених пунктів і 20 тисяч тутешніх мешканців. Вони кажуть, відзначають нині не лише релігійне свято, а й радіють швидкому розвитку громади. Зайшли гроші субвенційні, в зв'язку з тим, що ми обізнялися на розвиток інфраструктури, це 17 мільйонів 762 тисячі гривень, з яких ми вже зробили проекти, тобто це будівництво, реконструкція водогону, будівництво котельні, будівництво, це в школі, будівництво в дитячому садочку котельні і заміна ліфта. Ми такого ніколи не бачили, тобто з тих субвенційних грошей ми підтвердили вже на 11 мільйонів гривень, підтвердили і працюємо над тим, щоб ці кошти освоїти. Сподобалося, що приїхали до нас в Стару Синяву, не поцуралися. От. Дуже подобається, от старокостянтини виступають, от. І наші старосинявці, теж наші ці хорові всі, і дітки наші всі. Громада наскільки стала нас вводити в такий стрій хороший, мирний, життєвий, зближувати все, і працю, і веселість. Анна Михайловська, Максим Захарченко зі Старої Синяви для інформаційного випуску.